Вітання всім любителям спорту Сумщини. Наші земляки у складі національної збірної на зимовий чемпіонат Європи з легкої атлетики у шотландському Глазго. Срібло студентки сумського інфізкульту Юлії Журавок на чемпіонаті Європи з біатлону. Обмін перемогами баскетболістів Сумдиу з Маріуполем у матчах першості України серед команд вищої ліги. Безпрограшні матчі тенісисток Сумдиу Грації у третьому турі жіночого клубного чемпіонату України з настільного тенісу і дві перемоги чоловіків з тенісної академії у матчах плей-офф національного клубного чемпіонату. Численні футзальні матчі за участі команд Сумщини – от про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. П'ятеро атлетів, які тим чи іншим чином мають відношення до Сумщини, представлятимуть Україну на зимовому чемпіонаті Європи з легкої атлетики 1-3 березня у шотландському Глазго, де виступатиме 33 українці. Найвищий рейтинг серед українців у європейському топ-листі зимового сезону – 10-й, має донечанка, студентка Сумдиу Анна Красуцька у потрійному стрибку – 14 метрів 1 сантиметр, і цей результат показаний в сумах на командному чемпіонаті України наприкінці січня. 11-й результат сезону серед європейських бар'єристок у бігові на 60 метрів з бар'єрами уродженки обласного центру чемпіонки України Анни Плотіциної – 8,3 секунди, і показаний він 4 лютого на міжнародних змаганнях у польському Лодзі. 20-й результат на дистанції 400 метрів у чемпіона і рекордсмена України як на змаганнях просто неба, так і під дахом сумчанина Віталія Бутрима – 46,84 секунди. Цього він досяг 17 лютого у Туреччині, ставши переможцем змагань відкритого розіграшу Кубка Істанбула. Аспірант Сумдиу сумчанин Євген Гуцул, який третій рік виступає за команду Волині, в Глазго змагатиметься на дистанції 800 метрів, на якій з особистим рекордом хвилина 48,52 декаду тому став переможцем відкритого розіграшу Кубка Істанбула. Це 33-й результат у європейському топ-листі. Втім, у таких бігових дисциплінах багато чого варте вміння грамотно вести тактичну боротьбу на дистанції. А от Володимир Супрун з результатом 6,78 у бігові на 60 метрів, показаним на відкритому чемпіонаті Києва, до рейтингу європейських спринтерів, де 83-й результат дорівнює його особистому рекорду, не втопився. А втім, нагадаю, 2 роки тому на зимовій Європі в Білграді він з повторенням особистого рекорду 6,74 посів 6-те місце у напівфіналі, не добігши 0,03 до фінальної вісімки. Новоспечений зимовий чемпіон України зі штовхання ядра сумчанин Ігор Мусієнко, затверджений виконавчим комітетом ФЛАУ у складі команди, яка 9-10 березня у словацькому Шаморині візьме участь у змаганнях розіграшу Кубка Європи з легкоатлетичних метань. Наш земляк виступатиме у штовханні ядра, маючи 28-й рейтинг у європейському зимовому топ-листі – 19 метрів 54 сантиметри. Сумчанин Ярослав Демченко у складі національної збірної у Мінську взяв участь у легкоатлетичному матчі юніорських команд України, Білорусі, Іспанії, Туреччини, Литви, Латвії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Азербайджану, Естонії, Ізраїлю та спортсменів, які виступали під нейтральним прапором. Вихованець Євгена Бондаренко став другим у бігові на 400 метрів 48,61 секунди і у складі української команди святкував перемогу у змішаній естафеті 4 етапи по 200 метрів з результатом 1 хвилина 33,91 секунди. До речі, саме він на своєму етапі і вивів український квартет на перше місце. Студентка Інституту фізичної культури педагогічного університету Юлія Журавок першого дня чемпіонату Європи з біатлону у білоруських Раубічах порадувала срібною нагородою у індивідуальній гонці жінок. Схибивши раз на другому вогневому рубежі, і це кращий показник стрільби для усіх учасниць, вона пропустила поперед себе лише олімпійську чемпіонку шведку Ханну Еберг, якій програла трохи більш ніж пів хвилини. Бронзу, відставши від Журавок на 9 секунд, здобула біатлоністка з чільної десятки загального заліку розіграшу Кубка світу білоруська Ірина Крівко. Кращі результати інших наших земляків не такі вражаючі. Уродженка Суми Анастасія Віркушина 8-ма у спринті і гонці переслідування, 12-ю у цьому ж виді програми стала Валентина Симаренко, а її сестра Вікторія задовольнилася 16-тим результатом. Баскетболісти Сумського державного університету минулого вікенду у 2 виїзних матчах 15-го туру першості України у вищій лізі поділили турнірні очки з Маріуполем, вигравши перший матч 81-73 і поступившись у повторному поєдинку 66-73.
77. З 41 очком при 11 перемогах і 19 поразках у 30 матчах політехніки на п'ятому місці турнірної таблиці групи 1, стільки ж і у Маріуполя, у якого 13 перемог і 15 поразок у 28 зустрічах. Наступний суперник сумчан – одноосібний аутсайдер групи кременчуцький Кремінь КДЮ США-2, у якого 32 очки здобуті у 28 матчах, і якого Ярослав Кавльов і компанія прийматимуть 2-3 березня. Перших березневих днів волейболісти ШВСМ Сумди у матчах 13-го туру чемпіонату України прийматимуть свого сусіда по сходинках турнірної таблиці Української волейбольної суперліги фаворита з Лубнів на Полтавщині. На сьогоднішній день у обох команд по 16 очок, втім у підопічних Володимира Бабкова і Дениса Зоя кращі додаткові показники. Нагадаю, у першому колі сумчани програли фавориту перший виїзний матч 2-3, вигравши повторний поєдинок з рахунком 3-1. 21-23 лютого Чернігів приймав матчі третього туру жіночого клубного чемпіонату України з настільного тенісу. Чинний чемпіон України Сумди Уграція здобула максимально можливі 18 очок за 9 перемог над суперницями, віддавши по 2 партії Львівській політехніці і Херсонській Аделаїді і одну столичній ДЮ США-3. Решту команд наші тенісистки переграли в суху по 4-0. З 52 очками після 3 турів Сумди Уграція стала одноосібним лідером турнірної таблиці клубного чемпіонату України на 6 очок, випереджаючи Львівську ДЮ США-1 «Нафтогаз» і на 7 очок столичну ДЮ США-3. Тим часом чоловіча Сумська тенісна академія вже зіграла перші матчі другого етапу клубного чемпіонату України. Нагадаю, квартет кращих, до якого за підсумками 2 турів національного чемпіонату увійшли столична «Фортуна», тенісна академія, чернігівський «Пас Авто» і полтавський «ТТ Тіам», зіграє між собою матчі плей-офф у 2 кола з роз'їздами. Спочатку в Полтаві сумчани, віце-чемпіони України, не без надзусиль здолали спротив чинного чемпіона місцевої ТТ Тіам 4-3, а у вівторок в суху 4-0 виграли у чернігівського «Пас Авто». У березні команда Володимира Хавкіна проведе повторні домашні зустрічі з полтавчанами і чернігівчанами, а завершить сезон матчами зі столичною «Фортуною», яка минулого року, нагадаю, стала бронзовим призером національного клубного чемпіонату. Зазвичай спортивні федерації з різних видів спорту діють кожна за своїм планом і напрямки їхнього руху не перетинаються. Але бувають винятки, і ось вам саме такий приклад. Рік тому обласна федерація фітнесу, бодіфітнесу і бодібілдингу, яку очолює майстер спорту Сергій Танчик, відкрила у фітнес-центрі «Майстер Джим» нову залу з обладнанням преміум-класу для занять як кросфітом, так і єдиноборствами. За сприяння президента Сумської обласної федерації кікбоксингу «ВАКО» Володимира Штейнінгера, у доволі щільному графіку занять у ній знайшлося місце для юних кікбоксерів Сумської міської ДЮ США «Колос», яких тренує Віталій Кривопишин. І от вже півроку, як представники одного з найпопулярніших на Сумщині неолімпійських видів спорту 6 разів на тиждень завітають до клубу «Майстер Джим», де їх радо зустрічають. В далекому прошлом я сам был профессиональным спортсменом, поэтому я понимаю, что такое хорошая спортивная база, где много правильного оборудования, где можно профессионально заниматься, добиваться серьезных результатов. Поэтому на сегодняшний момент «Мастер Джим» предоставляет деткам именно нашу базу, спортивную базу для подготовки к чемпионатам Украины. И я надеюсь, что эти же ребята будут участвовать и в чемпионатах Европы и мира. На базе нашего клуба «Мастер Джим» тренировался олимпийский чемпион Юрий Белоног, потом Анна Плотницкая. Такие выдающиеся спортсмены, как чемпион мира и призер Олимпийских игр Тарас Шелестюк, чемпион Европы Николай Буценко. То есть мы всегда рады видеть выдающихся спортсменов в нашем клубе и предоставлять базу для подготовки к соревнованиям. Додам, що в обласному центрі є 3 дитячо-юнацькі спортивні школи, у яких культивується кікбоксинг. База для занять юних атлетів налічує 8 спортивних зал різного класу і підпорядкування. Тим же, хто займається у клубі «Майстер Джим», на думку головного кікбоксера Сумщини, явно пощастило. За мою бытность президента федерации кікбоксинга я видел много спортивных залов, но этот зал один из лучших. Здесь очень много, естественно, света, шикарные условия, раздевалки, душевые. Я хотел бы поблагодарить Сергея Ивановича за предоставленные условия.
которых дети с большим удовольствием тренируются и побеждают на соревнованиях. Понад два десятки юних 12-15-річних атлетів з групи Віталія Кривопишина наполегливо тренуються 6 разів на тиждень. Є і початківці, які лише оволодівають азами кікбоксерської майстерності, є вже досвідчені спортсмени, які мають не одну нагороду не лише обласних, а й всеукраїнських змагань. Серед них призери минулорічного юнацького чемпіонату України в Харкові і розіграшу Кубка України серед юнаків в Чернівцях Віталій Стадник, Тимофій Лютіков, Назар Приходченко, Сергій Смоловий. Хлопці наполегливі у тренуваннях, достатньо мотивовані першими успіхами на всеукраїнському рівні, а з такими приємно працювати, усвідомлюючи, що кожен відпрацьований з ним удар, кожна засвоєна ними зв'язка наближають і атлета, і тренера до значно вищих висот у спорті. Навіть ті з вихованців Віталія Кривопишина, хто сьогодні не на перших ролях, щоденно бачать перед собою взірець, до якого неодмінно треба дотягтися. Хотілося б окреме спасибо сказати Сергею Івановичу Танчику, который предоставил прекрасный зал, прекрасно оборудован современными, современными мешками, инструментом для работы тренера. Ребята, которые занимаются благодаря ему в этом зале, достигают больших результатов, больших эффектов на соревнованиях такого уровня, как чемпионат Украины, Кубки Украины. Мы планируем поехать на чемпионат Украины 11 апреля в город Бровари, один из престижнейших соревнований по версии ВАКа. Надеюсь, что благодаря труду, благодаря хорошим условиям, благодаря желаниям ребят стать чемпионами, мы для Сум, для нашей области и города привезем, как всегда привозим, высшие награды. Это первое, второе, третье места. Обидві команди Сумщини, які представляють область у першій футзальній лізі України, цими днями виходили на паркет у виїзних матчах 14-го туру першості України. Але якщо футцентр Сумди у Черкасах здобув вельми результативну перемогу над одноіменним клубом 7-4, то роменський рятувальник зазнав результативної виїзної поразки від лідера першої ліги Івано-Франківської Візи Вторма 0-6. У неї 34 очки після 14 матчів, 30 у Краматорського Авангарда після 13 ігор. А замикає трійку лідерів футцентр Сумди з 27 очками, здобутими у 11 зустрічах. Рятувальник шостий, 17 очками, здобутими у 11 матчах. Харківська «Кобра» не прибула до Івано-Франківська на календарний матч 13-го туру першості України з футзалу у першій лізі з місцевим «Ураганом-2 КФВ». І ця друга неявка стала для харків'ян своєрідною червоною карткою. Команда у відповідності з пунктом 1 статті 44 регламенту першості України припинила виступи у сезоні 2018-2019. У матчах, що залишилися до завершення сезону, харків'янам будуть зараховані технічні поразки, а їхнім суперникам, відповідно, технічні перемоги. І додам, що цього сезону харківська «Кобра» провела 11 матчів у першій лізі, не здобувши жодного очка. У суботу, 2 березня, відбудеться матч-відповідь чвертьфінального раунду розіграшу Кубка України з футзалу між футцентром Сумди і Хмельницьким «Соколом». Перший виїзний для команди Сергія Писоцького матч завершився обміном голами, а отже у цій парі нічого не вирішено. Доля путівки до напівфіналу почне вирішуватися суботнього дня з 13-ї години на паркеті легкоатлетичного манежу. Тим часом «Сумихімпром» СДПУ і «Технологія» зіграли матч 6-го туру першості України з футзалу у групі 4 другої ліги. Номінальні і фактичні господарі паркету зазнали поразки 2-4, лишившись одноосібним аутсайдером у квартеті. Власне, «Технології» ця перемога додала хіба що певного іміджу, оскільки команда з 6 очками лишилася третьою у групі. У заключному ж матчі групового раунду першості України з футзалу у другій лізі пара лідерів групи 4 «Лекс ВСК Сумбут» і «Харківський Символ» у вівторок зустрілися у Сумах, і гості вдруге святкували перемогу над сумчанами з рахунком 8-3. Єдине, що втішає невдаху цього матчу, так це те, що вони з другої позиції у квартеті проходять до плей-офф.
Поразки від футзалістів Харківського національного університету імені Каразіна з рахунком 1-3 зазнали студенти Сумського державного педуніверситету у домашньому матчі четвертого туру чемпіонату України серед студентів. Чинний чемпіон з 10 очками після 4 матчів на чолі турнірної таблиці, на 2 очки випереджаючи сумських політехніків. У педагогів 1 очко після 3 ігор за нічию з земляками, а команда Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка – одноосібний аутсайдер – з нулем у активі. В Сумах завершився легкоатлетичний сезон. Легкоатлетичний манеж СумДУ трансформувався для проведення футзальних поєдинків. І найближчим часом має відбутися перенесений матч 10-го туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини між чинним чемпіоном технологією і комсервісом. Команда Михайла Жогла замикає трійку лідерів 14 очками. У Олексія Тюріна з друзями після тих же 9 матчів 3 очки за перемогу над дублерами футцентра СумДУ. Нагадаю, у першому колі перемогу святкувала технологія 7-3. Найближчим часом керівництво Асоціації футзалу Сумщини відкоригує календар на заключну частину зимового чемпіонату, вирівнявши кількість матчів для усіх учасників Суперліги. Аби закрити 10-й тур, мають з'ясувати стосунки Лекс ВСК Сумбуд і Сумихімпром СДПУ. Що ж до туру 11-го, то найбільш цікавим і принциповим буде протистояння технології з Сумихімпромом СДПУ, яких в турнірній таблиці розділяє лише одне очко. Команди вищої ліги АФС минулого вікенду відпочивали, готуючись до вирішальних матчів зимового сезону. Лишилося провести 3 тури, після чого стане відомо, а хто ж, сервіс «Люкс» чи «Динамо» стане переможцем, і хто посяде третє місце – «Сагаситас», «Граном» чи «Суми Обленерго». Мінімальна різниця між парою лідерів збереглася і після 11-го туру. І момент істини у вищій лізі АФС настане саме у турі 12-му. У очному протистоянні зійдуться «Сервіс Люкс» і «Динамо». Крім матчу смерті, який багато у чому визначить майбутнього переможця у вищій лізі, вельми цікавим буде з'ясування стосунків між «Сагаситас» і «Суми Обленерго», а також політехнічне дербі «СумДУ Барса» «Інтенешнл», якщо, звичайно, останні не забудуть з'явитися на гру. На відміну від Суперліги і вищого дивізіону АФС, у першій лізі минулого вікенду були зіграні 3 матчі. Відзначив першу перемогу у сезоні Арсенала, який з рахунком 3-2 засмутив мандрівників з Бон-Вояж, для яких це 10-та поразка. Центральний матч 16-го тура, втім, і зимового чемпіонату – зустріч пари лідерів першої ліги – «Спартака» і «Агросвіту». Семиочкова різниця у турнірному активі цих команд жодним чином не впливала на бойовий настрій блепільчан, які вважали справою честі реваншуватися за прикру поразку у першому колі 2-3. Перший тайм запам'ятався низкою атак у обох напрямках, кількома вкрай небезпечними ударами, які от-от мали вирішити долю зустрічі. При цьому білопільчани були значно активніші за спартаківців, палко підтримуваних своєю тінейджерською торсидою. Підсумок першого тайму підбили удари Сергія Чугая, який на 24-й хвилині вивів спартаківців вперед, і автогол Антона П'ятаченка, який зрівняв шанси команд на перемогу. Ледь почалася друга половина матчу, як стрімку флангову атаку «Агросвіта» на 28-й хвилині результативно завершив Денис Кісіль, встигнувши замкнути простріл вздовж воріт «Спартака». Форварди останнього доклали неабияких зусиль для того, аби залякати суперників своєю готовністю зрівняти рахунок, а згодом і реалізували наміри. Влучний удар Данила Параконного у дальню дев'ятку воріт «Агросвіта» з неймовірно гострого кута сповістив про бойову нічию у матчі гідних один одного суперників. 2-2. Тріумф «Футбол-профі.com.ua» у матчі 16-го туру мав неодмінно перемагати надригалівського «Олімпіка», аби зі здобутими 26 очками наздогнати «Форза» на третьому рядку турнірної таблиці першої ліги АФС. Суперник начебто й не такий вже грізний. Якесь там 10-те місце з 11 команд першого дивізіону, але щось у претендента на бронзу пішло не так. «Олімпік» на 14-й повів рахунку після влучного удару Андрія Синявського. За наступні 3 хвилини команди встигли обмінятися голами. Олексій Мартинюк зрівняв рахунок, а Вадим Швець знову запропонував «Тріумфу» відіграватися. Той з відповіддю не забарився, і після голу Сергія Козолупа шанси на перемогу знову рівні. Найцікавіше відбулося вже після перерви.
За гру рукою під час оборони своїх воріт універсалами «Тріумфа» арбітри призначили пенальті, який майстерно реалізував Ігор Тимченко. Він же на 35-й хвилині оформив дубль, продемонструвавши і швидкість, і витримку, і влучність, яка і подарувала «Олімпіку» четвертий гол у матчі. Втім, і у складі «Тріумфа» знайшовся виконавець, якому дубль був аж ніяк не зайвим. На 37-й Артем Чечель скорочує різницю в рахунку, а 5 хвилинами по тому гарантує своїй команді принаймні очко за бойову нічию – 4-4. Вона врешті-решт відбулася, ця бойова нічия, але рахунок для цього був певним чином скоригований. Віктор Псарьов на 49-й невідпорним гарматним пострілом здалеку миттєво підвищив рівень адреналіну у крові геть усіх учасників матчу та й глядачів на трибунах. Здавалося, тріумфувати у матчі з «Тріумфом» буде «Олімпік», але цю приємну для недригалівців тавтологію за 22 секунди до сирени взяв і знищив Іван Гурба. Саме його гол підбив підсумок цього протистояння, і гравці обох команд зітхнули. «Тріумф» полегшено, «Олімпік» розчаровано. 5-5. Схоже на те, «Форза», яка у 17-му турі буде вільною від календарних матчів, триматиме у напрузі своїх сусідів як згори, так і з нижньої частини турнірної таблиці, оскільки матиме відповідно 2 і 3 матчі у запасі порівняно з ними. У неї ж у запасі матч 14-го туру зі «Спартаком», і я б не наважився от так одразу визначити його переможця. Найцікавішими ж зустрічами у наступному турі стануть матчі «Тріумф» «Спартак» і «Мединс» «Агросвіт», які загострять інтригу у боротьбі за розподіл комплекту нагород. У понеділок 25 лютого визначилися ще 2 учасники чвертьфіналів розіграшу Кубка АФС футзалу. Сервіс «Люкс» з рахунком 6-2 переграв Суми «Обленерго», а «Лекс ВСК» Сумбут не менш результативно 7-2 позбавив чистолюбних планів «Сагасітас». Тож на сьогоднішній день вже відомі 7 учасників чвертьфінального раунду – «Рятувальник», «Динамо», «Компсервіс», «Фудцентр Сумдеу-2», «Тріумф», «Футболпрофі.ком.ua», «Лекс ВСК Сумбут» і «Сервіс Люкс». Останній учасник цієї стадії кубкового турніру визначиться у протистоянні технології з «Сумихімпромом» СДПУ. Минулої неділі «Манчестер Сіті» з рахунком 4-3 у серії пенальті після нулів на табло основний час і додатковий час матчу фіналу розіграшу Кубка Англійської ліги переграв лондонського «Челсі», і усі 120 хвилин за городян відіграв студент Інституту фізичної культури педуніверситету Олександр Зінченко. Футбольні аналітики оцінили гру Зінченка у 8,34 бала, і це кращий показник для учасників кубкового фіналу. Для Олександра, до речі, це вже 4-й трофей, здобутий ним на Туманному Альбіоні. Раніше він вигравав з «Ман-Сіті» чемпіонат, кубок і суперкубок Англії. Обласний центр цими днями попрощався з великим футболом, якщо, звичайно, 11-те місце ПФК «Суми» перед початком весняно-літньої частини сезону серед 15 команд першої ліги можна розцінювати як велич. Нещодавно призначений президентом клубу Сергій Ващенко, який до цього, за словами президента професійної футбольної ліги України Сергія Макарова, встиг розвалити харківську «Кобру» і креативності якого позаздрив би сам Остап Бендер, у Інстаграм повідомив про те, що клуб знімається з розіграшу. Скоріше за все, це наслідки численних договірняків, їх не менше 20 за останні кілька сезонів. Цим, нагадаю, займалися правоохоронні органи, тепер таке рішення спричинили відповідні структури ФФУ і ПФЛ. Нагадаю, торік з розіграшу у першій лізі знявся і охтирський нафтовик «Укрнафта». Тож на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець лютого 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!